Добрий вечір. Про найпомітніші події п'ятниці. Факти наступні півгодини на каналі ICTV. Насамперед новини зі Сходу. Щодня мінімум 50 вбитих бойовиків. Таку цифру озвучив ватажок батальйона терористів «Восток» Олександр Ходоковський. Колишній працівник Донецької СБУ пожалівся, що не вистачає бойовиків на передовій. Очевидно, терористам стало бракувати техніки. За повідомленням розвідки, на українських підприємствах, які захопили бандити, всю автомобільну техніку почали ставити на облік військкоматів. Водночас у штабі порахували. Від початку АТО загинуло понад 2,5 тисячі силовиків і майже 10 тисяч зазнали поранень. Минулої доби терористи випустили півсотні мін в районі Авдіївки. Під Маріуполем терористи знову підтягнули артилерію. По Водяному випущено майже 50 мін і снарядів. Серед українських військових загиблих немає, однак двоє отримали поранення. У ці дні, а якщо точніше 13 квітня, почалася в Україні війна. Антитерористична операція, якщо офіційно. Згадаємо про хід подій трохи згодом, а зараз репортаж з Пісків. Селище вщент розбитого ворогом. Селище, яке й нині під постійним обстрілом бойовиків. Олег Корнієнко передає з фронту. Колись найелітніший, а нині найрозбитіший населений пункт на Донеччині – селище Піски. До війни тут жило кілька тисяч людей. Нині лишилося лише 13-ро. Та навіть на четвертий рік війни терористи не припиняють обстрілювати населений пункт. Більш зруйнований населений пункт на Донеччині і Луганщині годі знайти. З ним лише може зрівнятися теж вже колишнє елітне Широкіна під Маріуполем. Там, як і тут, кожен будинок, кожен клаптик вулиць посічений та розбитий. І цілять окупанти сюди ледь не щодня. Працював міномет по моїх позиціях. І в загальному пройшовся АГС, так же само, по всіх позиціях. То можуть починати зранку, там і до обіду буває, деколи там з вечора починають. Ну тут режим теж взагалі не, тобто не підтримується. Та нинішні обстріли бойовиківці десантники серйозно не сприймають. Кажуть, руїни Пісків можуть бути страшними лише для тих, хто не бачив справжньої війни. Адже Дем і Барон – одні з тих, хто майже 3 роки тому боронив Луганський аеропорт. Ну там було складніше, тому що там ворог застосовував і гради, і важкі міномети, тобто 120-го калібру. Також була дальнобойна артилерія била. Тобто вони там вели вогонь інтенсивно досить. Ми тримали оборону, тому що ми вийшли, були та в кільці. Вони мужньо витримали оборону, попри те, що ховатися там від ворога майже не було де. Мало хто тоді вірив, що десантникам таки вдасться залишити литовище і не втратити бійців бригади. Ми їхали взагалі по полях, можна сказати. Дороги такої аж особо не було. Їхали по тих дорогах, куди нам постачали боєприпаси. Після прориву я був такий змучений, що просто заснув в БТРі, як тільки зупинилися. Навіть не розгладіли деми. Натомість тут, вже під Донецьким литовищем, хлопці повністю контролюють ситуацію. Ворог у них як на долоні. Але тепер вони тут просто бороняться. Ну тут зовсім інший стиль війни. Тобто тут ми в обороні, виходить. Деколи простіше в наступі, якщо є нормальні сили, тобто можна йти в наступ. Ну тут зараз в загальному це порівняно з 14-м, це, грубо говоря, казка. Та попри це десантники під Пісками пильності не втрачають. Кожен з цих бійців добре пам'ятає підступність та жорстокість ворога під час боїв за аеропорт Луганська. Тож нині зроблять все, аби околиці вже біля Донецького литовища залишалися під їхнім контролем. Олег Корнієнко, Роман Щербаков, Андрій Білойван, «Факти», ICTV. За умови зміцнення економіки слід збільшити вдвічі оборонний бюджет країни зі 130 мільярдів гривень до 260, переконаний прем'єр Володимир Гройсман, уряду якого сьогодні рівно рік. Головним здобутком свого кабінету Гройсман вважає зупинку кризи і початок економічного зростання. Тепер головне – продовжити перетворення і зробити так, аби цифри офіційної статистики відчули прості українці. Приміром, як 4,5 мільйони людей, які вже отримують вдвічі більшу мінімальну зарплату. Пишається прем'єр і запровадженням з 1 квітня постійної урядової програми «Доступні ліки», покликаної подовжити тривалість життя українців. Але водночас закликав місцеву владу краще інформувати людей про можливість отримати безкоштовні медпрепарати проти серцево-судинних захворювань, цукрового діабету і бронхіальної астми. Нам треба більше давати інформації українським громадянам. Я хочу, щоб в кожному куточку України той, хто потребує такої підтримки, отримав доступ до безкоштовних ліків. Кількість аптек, які беруть участь у програмі «Доступні ліки», постійно зростає. Я думаю, що через місяць ситуація абсолютно зміниться.
Окрім цих реформ, Володимир Гройсман заявив про плани уряду запровадити з наступного року єдину ренту на видобуток газу в 12% і зменшити державне регулювання. Відповідаючи на запитання народних депутатів про стан доріг і ремонт автошляхів, голова уряду запевнив, цього року кабінет запланував на ремонт і реконструкцію ще більше грошей, ніж торік – 30 мільярдів. Водночас запевнив, буде і жорсткий контроль за якістю доріг, а тих, хто погано ремонтує чи краде, будуть карати. За пияцтво під час військової служби – штраф або гауптвахта. Президент Порошенко підписав закон, що посилює відповідальність військових за невиконання наказів і пиятику. Відповідний документ Верховна Рада ухвалила місяць тому. Відтепер, якщо військовослужбовці, військовозобов'язані чи резервісти під час проходження зборів не виконують наказ або ж вживатимуть алкоголь чи наркотики, їх чекає штраф до 2,5 тисяч гривень чи п'ятиденна гауптвахта. Мета закону – підвищити дисципліну в армії. Сполучені Штати вперше використали найпотужнішу неядерну бомбу. Її скинули в Афганістані на тунелі, де, за даними американської розвідки, переховувалися терористи ІДІЛ. Головною метою було зруйнувати схованку, втім бойовики зазнали втрат. За даними афганської Міноборони, загинуло 36 терористів. Нову фугасну авіаційну бомбу американці розробили під час війни в Іраку і 14 років тому випробували на полігоні. Вона важить 9,5 тонн і може вщент зруйнувати невелике місто. На практиці цю потужну зброю застосували вперше. За дивним збігом обставин, одразу після бомбардування Росія заявила, що скликає в себе конференцію щодо миру в Афганістані. Запросила представників 12 країн. Сполучені Штати заявили, що участі не братимуть. Цей захід скидається на односторонню спробу Росії утвердити свій вплив в регіоні, пояснили в Держдепартаменті Сполучених Штатів. Ми надали нашим військовим в Афганістані якнайширші повноваження, і завдяки цьому вони так добре впоралися. Якщо ви порівняєте, що відбувалося останні 8 тижнів і коїлося 8 років тому, то побачите велетенську різницю. Сьогодні у християн найскорботніший день року – Страсна П'ятниця. Віряни згадують про муки Христа. У храмах виносять плащаницю, яка символізує тіло Сина Божого, і залишають посередині церкви. Традиційно велику кількість вірян збирає Єрусалим. Цьогоріч туди з'їхалися десятки тисяч паломників. Сьогодні прочани моляться біля стіни плачу і звершують хресну ходу до Голгофи. Завтра християни чекатимуть найбільшого дива – сходження благодатного вогню у храмі гроба Господнього. За традицією, в Страсну П'ятницю не можна фізично працювати, веселитися і влаштовувати пишні обіди. Це день суворого посту. Можна вживати лише хліб і воду. Єрусалим у скорботі. Тисячі паломників з усього світу згадують хресну дорогу Божого Сина. Від самого ранку біля левових воріт старого міста Тиснява. Це величний день для нас. Ми молитимемося за всіх, а головне за мир. І те, що тут так багато людей, нас зовсім не лякає. Головне – терпіння. Ми знали, що легкої хода не буде. Кожен паломник у Страсну П'ятницю будь-що хоче потрапити на ту дорогу, якою 2000 років тому вели на розп'яття Ісуса. Традиційно хресна хода розпочинається з дороги сліз, вулиці Віа Долороса. Саме цей шлях веде прочан до Голгофи, місця, де Христа було розп'ято та поховано. І де він воскрес? Чимало вірян з величезними хрестами. Таким чином люди відтворюють тернистий шлях Божого Сина на Голгофу. Паралельно ході християни читають уривки з євангельських текстів і обов'язково співають. Традицію хресний шлях до Голгофи проходить 14 зупинками станціями. І кожна знакова, приміром, ось п'ята. На тому місці, де римські солдати змусили Симона Киринеянина взяти в Ісуса хрест, стоїть маленька францисканська каплиця. Тут символічне місце. Люди прикладаються у молитві і просять кожен своє. Нам треба всім терпіти, бо Ісус терпів за кожного з нас. Серед паломників і українська делегація. Вони вперше проходять страсний шлях з копіями 100 чудотворних ікон Богородиці, зібраних з усіх куточків України. Це хресний ход за мир на Україні. І молитва буде о мирі в Україні. Ви знаєте, перше чудо, яке Господь створив, це було по молитві матері. И если нас, грешных, возможно, Господь не слышит, то, может быть, матери не откажет своей. Дехто, як от пан Віктор з Вінниці, всю хресну дорогу пройшов босий. Це ж свята земля. Ви що, як можна так сказати, взутим ходити, як
сказав Моїсею, Господь Бог, що Ісус сапух з ніг свої на святій землі знаходишся. Тому як я можу хрестним ходом йти в грязній обуві? Люди кажуть, від біблійної Віа Долороза, звичайно, нині мало що лишилося. В історичній частині міста тепер величезне торговище. Ось ми пропонуємо лише за $1 такі брошурки з усіма станціями, якими йшов Христос. Та, на жаль, чомусь мало нині людей це купують. Попри те, що за порядком цими днями стежить ледь не вся поліція Ізраїлю і пропускні кордони на кожному кроці, нині в Єрусалимі таких пролилася кров. Психічно хворий чоловік з ножем напав на 25-річну дівчину у трамваї. Постраждала, померла. І тутешні правоохоронці, і християни сподіваються, у такі особливі дні більше жодного інциденту не трапиться. Бо нині тут усі моляться за мир і спокій. І кожен намагається потрапити до головної святині християнства – храму гробу Господнього. Християни намагаються обов'язково потрапити сюди, бо вже завтра саме в цьому місці, маємо надію, зійде благодатний вогонь – предвісник Божого Воскресіння. З Єрусалиму Наталія Жуковська та Микола Зуценко, Факти ICTV. З Ізраїлю, який добре знає, що таке війна, повертаємося в Україну, яка 3 роки в стані війни. Хоч офіційно вона називається АТО. Все почалося 13 квітня 2014-го. Крим уже захопили, а російські найманці орудували в Слов'янську, Дружківці та Краматорську. У відповідь на вторгнення ворога тодішній виконувач обов'язків президента Турчинов оголосив старт антитерористичної операції. Після легко взятого Криму на сході Росія застрягла. Україна не скорилась, випрямила спину армію, оперативно згуртувались волонтери, пішли на фронт добровольці. Наші воїни самовіддано стримують ворога всі ці складні роки ціною власних життів. Про війну, якій поки не видно кінця. Володимир Михайлов. Для мене антитерористична операція почалася з мого рідного Донецька. 3 роки тому у квітні місто клекотіло. Тут іще не лунало звуків снарядів, градів та мінометів, однак добре було чути оскаженілих провокаторів, які просили Путіна ввести війська. Всіх незгодних били та відтісняли з натовпу. Українських журналістів переслідували та відбирали камери. Що цікаво, варто було відійти на кількасот метрів від розлученого натовпу під Донецьку облдержадміністрацію, і там панували геть інші настрої. Городяни засуджували агресію проросійської юрби. То не був в Європі. Ті хочуть в Росію і думають, що Росія щось їм дасть. Хочуть, щоб Україна була єдина, ніяких, не дай Бог, федерацій. Одночасно російські загони на чолі з Гіркіним вже впевнено орудували в області. 13 квітня тоді виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов оголосив про початок антитерористичної операції. І відтоді абревіатура АТО міцно вписується в усі випуски новин в наше життя. На схід стягують Збройні сили України, батальйони щойно створеної Нацгвардії та спецпризначенців. Захищати країну їдуть тисячі добровольців. Однак найагресивніші місцеві, підігріті російською пропагандою, блокують колони української техніки. Я прошу у місцевого населення дати можливість цьому підрозділенню уйти по тому же маршруту, откуда вони прийшли. Жодного місцевого, який блокував українську техніку в селі Андріївка, так і не покарали. Тим часом Слов'янськ стояв плотом сепаратизму. Будь-які спроби провести українські мітинги в області одразу розганяють місцеві бандити вказівками російських спецслужб. От ми здесь стоїмо з українським флагом, а от там вокруг стоїть гапота, чекає, коли от міліція чуть-чуть розтопиться і буде нас збивати. Лише через 2 тижні після офіційного оголошення АТО силовики починають операцію зі звільнення Слов'янська. Перший бій приймає перехрестя на в'їзд у місто. Облога Слов'янська та Краматорська українськими силовиками тривала понад 2 місяці. В червні вдається повністю відновити українську владу в Маріуполі. В липні бойовики тікають, звільняючи всю північ області, зате укріплюються у великих містах – Донецьку, Макіївці, Горлівці, Луганську. Настрої у звільнених районах миттєво змінюються. Пожалуйста, ми хочемо жити в Україні. Тоді, на початку липня 14-го, здавалося, що до закінчення АТО – лічні дні. Українські силовики звільняють майже 30 міст і селищ. Поки у серпні український кордон не перетинає регулярна російська армія. Попереду важкі бої, трагедія під Іловайськом, оборона Донецького аеропорту, окупація Дебальцева, штурми Мар'їнки та Авдіївки і щоденна втрата українських героїв. Ось, смотри, видиш? Thank you.
На перемогу працюють не лише на фронті. Свідомі мирні українці кожний по-своєму витягають країну з прірви. Наша наступна розповідь про українських айтішників, які докладають свій відсоток у ВВП держави. І хоч в країні все ще висне система електронного декларування, наші програмісти – одні з найкращих у світі. Професія ця сьогодні в моді, дає гроші, свободу, ти в тренді і серед передових процесів світу. Українська математична школа, як би її не критикували за академічність, навіть за жалюгідного фінансування, дає результат. Лише вчора ми розповідали про перемогу наших дівчат на математичній олімпіаді в Цюріху, і не виключено, що вони завтрашні зірки українського IT. За наших програмістів б'ються найкращі компанії планети. Як потрапити в цю касту і дізнатися код удачі? Євгенія Овчинникова. Стол магическим нажатием кнопки опускается вниз, что позволяет мне после этого принять положение тела лежа. Это не только удобно, но и полезно для спины. Зручні меблі, тренажерна зала, смузі-бар та офіс у стилі лофт, плюс хороша зарплата – реалії сучасного програміста. Всі ідеї ісходять від сотрудників. Якщо їм потрібен спортзал, да, то він з'явився благодаря нашому продакт-менеджеру. Якщо нам потрібна велопарковка, то це просто ребята зібрались, там активні велосипедисти. Бонуси для програмістів – результат важкої роботи. У керівника проекту Віктора Кириченка за плечима фізико-математичний ліцей, політехнічний інститут та неабиякий досвід. Эти ребята очень много учились до того, как стать теми, кем они являются сейчас. И они продолжают учиться, потому что технологии меняются с колоссальной скоростью. Это люди, которые еще 40 лет назад, если бы мы перенеслись в пространстве и времени назад, они были бы инженерами, конструкторами, исследователями. Якщо раніше діти мріяли бути космонавтами, то тепер айтішниками. І не лише діти. На курсах програмування аншлаг. Навіть люди з вищою освітою вчаться кодувати. Середній вік для перекваліфікації – 27-30 років. Люди з фінансового сектора, з банківського бізнесу, страхового бізнесу, які не бачать великих перспектив в тому, чим вони займаються, недовольні рівнем заробітної плати. Такі люди хочуть рухатися в ІТ направлені. Але конкурс все одно величезний – 30-40 людей на місце. Тож Україна у топ-5 IT-націй світу. IT дає 3-4% ВВП країни. Тут майже 110 тисяч фахівців. Щороку їх більше на 15-20 тисяч. За прогнозами експертів, до 2020 року експорт високих технологій перевищить металургію. За нашими айтішниками стоїть черга від Чехії до Сполучених Штатів. Тож важливо втримати їх в Україні. Високою зарплатою та умовами роботи не гіршими, ніж за кордоном. Люди в основном получают зарплату в долларах, вот, потому что они работают на международные компании. И когда там старший разработчик рассматривает новые карьерные возможности, он там заходит на какие-то сайты, где размещаются вакансии, да, і бачить одразу мільйон різних предложень. Залишити наших айтішників прагнуть не лише профільні компанії, а й держава, переконує Дмитро Шимків, який раніше очолював вітчизняний офіс Microsoft. Те, над чим зараз працюю я разом з різними спільнотами, це створити можливість для українських стартапів, які розвиваються, отримати додаткове фінансування. Нам треба накачати українську венчурну індустрію і, відповідно, стартапи грошима, яким вони зможуть інвестувати в свої продукти, свої розробки. IT-фахівці наголошують, вони і тут можуть заробляти гідно, але чекають на радикальні зміни в країні, бо з нинішньою корупцією і з нашим рівнем медицини все одно дивляться на Захід. Євгенія Овчинникова, Євген Задоя та Віктор Зеленков. Факти ICTV. На Захід дивляться і ті, хто не хоче залежати від дорогого російського газу. Українці через свою бідність пізно помітили енергію сонця, однак нині дедалі більше наших співвітчизників ставлять сонячні панелі і колектори, одні для підігріву води, інші для електроенергії. Процес цей піде. Особливо в контексті останніх новин, як то абонплата за транспортування газу чи подорожчання світла. Наш наступний репортаж, можливо, допоможе вам прийняти мудре рішення і визначитись, для яких саме потреб повернути більше сонця на свій бік, розповідає Христина Гавриш. Цей будиночок у Луцьку – справжня знаменитість. Його господар одним із перших в Україні встановив приватну сонячну електростанцію ще 2014-го. Обійшлася вона у понад 10 тисяч доларів, але менш ніж за 4 роки окупилася. Бо господар не тільки свій дім забезпечує електрикою, а й продає решту за так званим зеленим тарифом. Для Віталія він 35 центів, тобто майже 10 гривень за кіловат. Як вираховується цей тариф? Енергію, яку я видав мережу, мінус енергію, яку я спожив,
і різницю мені оплачують. Найкращі періоди біля 20 тисяч в місяць. За офіційними даними, в Україні таких приватних електростанцій більше тисячі, в основному 10-кіловатні. Максимально ж дозволена законом потужність – 30 кіловатів. Така електростанція, щоправда, обійдеться у кругленьку суму – десь 25 тисяч доларів. Зате окупитися може за 5-6 років, якщо продавати енергію за зеленим тарифом. Для тих, хто обладнує електростанції нині, він, щоправда, вже нижчий, ніж у Віталія – 16 центів або 5 гривень 35 копійок. Если мы говорим о 30-киловаттной электростанции, максимально разрешенной, средний доход может составить около 500 долларов в месяц. То есть, ну, я говорю о том, что это будет 6 тысяч долларов в год, летом это будет больше, в 5 раз, чем зимой, однако в среднем в месяц это 500 долларов. Допомогти встановити приватну сонячну електростанцію готовий державний Укргазбанк. Він видає кредити до 1 мільйона гривень на 3-5 років, фактично без відсотків. На додачу, фахівці, які співпрацюють із банком, безкоштовно допоможуть розробити всю документацію та підключитися до зеленого тарифу. Прибутки від нього за задумом і допомагатимуть погашати позику. Ми в заставу беремо саме цю сонячну батарею. Кредит на сьогодні майже безвідсотковий, 0,01%. Але обов'язково при кредитуванні є наявність першого внеску. Ми беремо до 15%. Скористатися кредитом можна і для сонячних колекторів. Їх здебільшого купують для нагріву води. Ось такий українського виробництва обійдеться в понад 20 тисяч гривень. Зате з березня до жовтня у домі буде безкоштовна гаряча вода. Отака одна панель, 150 літрів води з температурою 45 до 50 градусів на добу може забезпечити. В сонячні дні. Сонячні колектори можна використовувати і для обігріву будинку упродовж цілого року. Щоправда, така система коштуватиме вже 10 тисяч доларів. Зате платіжки приходитимуть вдвічі менші. Взагалі відмовлятися від наших тих класичних джерел опалення ми не можемо, тому що взимку сонячна активність є надто низькою. Використання сонячних панелей тільки набуває популярності в Україні, в той час як у Європі це тренд. У деяких країнах альтернативна енергетика займає вже до 80%. Те, що ми пасемо задніх, не дивно, адже досі в Україні були найнижчі тарифи на енергоносії. Щойно платежі почали зростати, люди задумалися над економією. Христина Гавриш, Катерина Курбанова, Олександр Пономарьов, Павло Лісівненко. Факти ICTV. Розпочали будівництво сонячної електростанції і в Сумському Тростянці. Ще вчора депресивний регіон, нині місто вже п'ятий рік поспіль переможець європейського конкурсу як найкращий практик місцевого самоврядування. Місцеві, які знають про злидні, безробіття і сміття на вулицях, кажуть, секрет усміху простий – планування і чесність. Якщо не красти, то грошей вистачить на все, розповідає Тетяна Досяк. 20-тисячний Тростянець ще на в'їзді вражає дорогою. Порівняно із трасою Харків-Суми, вона тут ідеальна, а саме містечко дивує чистотою. Ще 10 років тому тут не було роботи, сміття не вивозили, вулиці не освітлювали, а пам'ятки архітектури занепадали. Про туристів навіть і не мріяли. Нині Тростянець щороку приймає 30 тисяч гостей. У нас парк красивий зроблений, дуже хорошо, і для діток багато зроблено. Зроблена алея влюблених, теж красиво. Якщо не красти, грошей вистачить на все, а підприємства ще й прибуток приноситимуть, кажуть у Тростянці. Цей ринок, ще торік підпорядкований району, був на межі банкрутства. Міська влада його забрала, виділила півмільйона на реконструкцію, частину дали самі підприємці. Тепер це їхня власність, а базар не впізнати. Зараз ви гляньте самі, зайдіть, які удобства. Не виноситься на вулицю. Тут траса, пилі немає, все чисто, все акуратно. Проблемне всюди в Україні. Комунальна сфера тут працює ще й з невеличким плюсом. Оце поки вже цю сторону полагодили, он наверху видно. Тепер пішли на другу сторону. У місті не тече жодна покрівля. За 10 років за бюджетні гроші полагодили всі. Освітлюють вулиці і під'їзди діодними ліхтарями. Вони швидко окупилися, адже економія – 600 тисяч гривень на рік. Майже в кожному під'їзді ремонт, нові двері, пластикові труби і все за рахунок квартплати. Жильці
по суті діла, на осінь говорять, ми хочемо то-то-то, ми хочемо отмостку, ми хочемо двері, ми хочемо ремонт під'їзду, ми хочемо тут додатково світильник, щоб стояли, ми хочемо, щоб були тут лавочки, ми це враховуємо. Розпочали тут і будівництво сонячної електростанції. Це додаткові гроші в бюджет за оренду землі і робочі місця. На вході в міськраду немає охорони й турнікетів, більшість управлінців – молодь. До кабінетів жодних черг, заявки на ремонти електронні. А місцеві депутати зробили те, що досі не вдається у Верховній Раді. В кожного депутата є свій планшет із питаннями на розгляд. Додому гаджет ніхто не носить, отримати його можна лише перед засіданням, потрібно ввести пароль і проголосувати. На екрані видно, хто за що віддав свій голос. Тростянівці стежать онлайн, в міськраді кажуть, за рік жодного випадку кнопкодавства. Вже 5 років поспіль Тростянець – переможець конкурсу Ради Європи як найкращий практик місцевого самоврядування. Європейці визнали Тростянецьке диво прикладом для інших сіл і міст не тільки в Україні, а й за кордоном. Це європейський підхід, тому що Європа розширюється, Європа відкрита, Європа не ховається ні від кого. І місцева влада міста Тростянця теж показує, що двері її відкриті. Це була його мрія – довести тростянівцям, що Європу можна побудувати навіть у маленькому містечку, каже міський голова. Люди розуміють, що вони живуть в тому місті, яке є взірцем для всієї України сьогодні. Хай воно невеличке, хай воно таке ще не до кінця дороблене, але їм приємно теж це, розумієте? Вони розуміють, що живуть в тому місці, де комфортно працювати, комфортно жити, комфортно відпочивати. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, «Факти ICTV». Україна не припинила закупляти в Росії мінеральні добрива. За 3 роки війни на Донбасі офіційний Київ купив хімічної продукції у свого сусіда-агресора більше, ніж на 550 мільйонів доларів. При цьому вітчизняна галузь на межі повного колапсу. Тож сьогодні група депутатів Верховної Ради звернулася до Національного антикорупційного бюро і Генпрокуратури негайно порушити кримінальну справу. Адже таким чином російські компанії фактично встановлюють на нашому ринку ціни на міндобрива. Відтак страждають наші вітчизняні виробники. У Черкасах заводи з виробництва добрив взагалі зупинилися. Наші хлопці сьогодні ціною власного життя захищають територіальну цілісність України, а ми робимо знижки, ми скасовуємо мито для російського бізнесу в той час, коли українські підприємства стоять без роботи і українці, по суті, не мають за що жити, тому що втратили роботу і по декілька місяців не працюють. І на сам кінець просто зараз надзвичайні новини готують гарячий репортаж із Тернопільщини. Там сталася страшна трагедія, і до нас приєднується Костянтин Стогній. Добрий вечір, Костянтинович. Що ж трапилось на Тернопільщині? Вітаю, Олено. Звісно, про це важко говорити, але знати це необхідно, аби страшні помилки не повторювалися. От хто міг собі уявити, що дідусь заб'є до напівсмерті дворічну онуку? Батьки просто залишили дівчинку на пару днів, і зараз шоковане все село. Чому нікого не покарають за цей кричущий злочин? Про це та не тільки у нашому ефірі одразу після вас, Олено. Дякую, що дивіться надзвичайні новини одразу після фактів, а повний і остаточний інформаційний підсумок дня на каналі ICTV о 21:06 з Оксаною Гуцайт. На все добре.